друзі, дивіться. Великі трояни. Подивіться, що тут коїлося. Подивіться на обочині, який град. Подивіться, це просто капець. Подивіться. Оце все град. Це все купи граду. Там он, подивіться, яка товщина. Це просто капець. Це просто жахіття. Я зараз вийду, покажу. Блін, оце то да. Я вийду. Друзі, дивіться в долину. Погляньте туди. Погляньте туди вниз. Подивіться, що там робиться. Подивіться. Подивіться на цю прірву. Дивіться, гляньте. Погляньте, що тут робиться. Погляньте, дивіться, що робиться. Ніколи такого не бачив в житті. Подивіться. Великі трояни. Я не знаю, скільки тривала ця негода, але збитки вона наробила просто капець. Подивіться. Жах.